Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 6 червня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Алма горить. У Мукачеві невідомий підпалив магазин. Будьте обережні, небезпечні отрутохімікати просто неба. Нарешті ремонтують. На Іршавщині вперше за 30 років капітально відновлюють автошлях. Минулої доби бойовики 31 раз порушили режим припинення вогню, застосувавши заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го та 82-го калібру. Трьох українських військових було поранено. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції об'єднаних сил. На окремих напрямках тривали інтенсивні бойові дії. За даними розвідки, двоє окупантів знищено, чотирьох поранено. У зоні ЧАЕС сталася масштабна пожежа. Загорілася трава та чагарник. Про це повідомляє Державне агентство України з управління зоною відчуження. Зазначається, що на території промислового майданчика ЧАЕС загорянь не виявлено. Загрози поширення пожежі на об'єкти ЧАЕС також не спостерігається. В агентстві запевнили, що негативного впливу на радіаційний стан пожежа немає. Європарламент може відкласти нову програму макрофінансової допомоги для України обсягом у мільярд євро, якщо Верховна Рада провалить голосування закону про антикорупційний суд. Про це заявив міністр фінансів Олександр Данилюк в ефірі одного з телеканалів. Він підкреслив, що провал голосування за антикорупційний суд також призведе до необхідності скорочення державного бюджету мінімум на 4 мільярди доларів через неможливість відновити фінансування за програмою Міжнародного валютного фонду і вийти на ринки зовнішніх запозичень. У травні уряд України разом з НБУ сплатили на користь Міжнародного валютного фонду півмільярда доларів боргу. Окрім того, зазначається, що ще майже 215 мільйонів були спрямовані на платежі уряду з обслуговування та погашення державного боргу в інвалюті, із яких більше ніж 126 мільйонів – обслуговування та погашення за ОВДП та 18,5 мільйонів доларів – обслуговування за суверенних єврооблігацій. Криміногенна ситуація в місті номер один, як його називають представники міської влади, не тішить. Цього разу знову підпал. У Мукачеві горів супермаркет «Алма». В одному із мікрорайонів міста вночі невідомий облив магазин горючою речовиною. У результаті пошкоджені двері та вивіска. Збитки власники оцінюють у кілька тисяч доларів США. Більше про інцидент у наступному сюжеті. Пошкоджена вивіска магазину та сусідньої аптеки, закопчені жалюзі та сходи, обірвані дроти. Такі наслідки пожежі, яка сталася тут вночі. Десь 4-ї години ночі був скоєний підпал одного з наших приміщень, біля якого ми знаходимося. Зловмисник облив якимось там жидкістю, не знаю, чи то бензин був, чи солярка, відповідно, облив вхідну зону нашого магазину і підпалив, після чого втік. Відповідно, відеофіксація на цей момент є. На камері відеоспостереження видно, як хтось обливає магазин невідомою речовиною, згодом запалює сірник. Замить фасад супермаркету «Алма» у вогні. Попередня правова кваліфікація – це спроба умисного пошкодження майна. Тобто там буде частина 2 статті 15, частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Вилучили з місця події всі речові докази, їх буде відправлено на експертизу, яка, власне, і встановить причини загорання. Збитки поки не встановлені, однак за попередніми підрахунками відновлення фасаду та вивісок обійдеться не в 1 000 доларів США. Треба міняти і вивіску, відповідно, треба міняти, можливо, якщо не допоможе вичистити вхідну зону, тобто ролети, які закриваються на ніч і здаються на охорону магазину. Відповідно, да, декілька тисяч доларів. На аптеку, якщо ви бачите, вивіска поряд із нашою вивіскою, вона теж стоїть, я думаю, десь 1,5-2 тисячі доларів, можливо, більше, не можу конкретно сказати. Наразі триває слідство, тож хто винний у підпалі, з'ясовують правоохоронці. Небезпечні отрутохімікати просто неба. У Хуському Рокосові досі не вирішили питання утилізації пестицидів, що зберігаються у металевих ємностях на околиці села. Проте виникла ще одна проблема. Збирачі металобрухту, не замислюючись про небезпеку, розрізають бочки, у результаті отрута ще більше забруднює ґрунт. Більше про це у сюжеті Вікторії Василинець.
Питання небезпечного зберігання непридатних пестицидів досі залишається відкритим у Хуському Рукосові. Тут ніяк не можуть позбутися отрутохімікатів. У державі на це бракує коштів. Свого часу тільки частково вирішили проблему та вивезли з території рідкі хімічні речовини вагою близько 51 тонни. У 2010 році тут на місці працювала комісія ТЕБ і НС, було відібрано відповідні зразки, встановлено, що ці отрутохімікати є надзвичайно небезпечними. У 2013 році це підтвердив Харківський інститут екологічних проблем і встановлено, що ґрунти, які тут розміщуються, у цих цистернах мають перший і другий клас небезпеки. 225 тонн забрудненого пестициду. Сидами ґрунту ще з 90-х зберігається тут просто небо в металевих ємностях та контейнерах і по сьогодні. Умови їх зберігання вкрай незадовільні. Корозія понівечила цистерни вже давно, а нещодавно і люди. Більше тижня тому у Хуському Рукосові трапився прикрий інцидент. Так звані збирачі металобрухту вирішили підзаробити і вирізали цілі клапті із цистерн, де знаходилися отрутохімікати, не думаючи про наслідки. Так, вивільнили досі законсервовані небезпечні речовини, чим спричинили ще більшу загрозу тутешньої екології. На кадрах видно, як природа реагує на відкриті металеві бочки. Варварським методом були вирізані частина тих цистерн, в яких зберігаються на сьогоднішній момент отрутохімікати. В подальшому, напевно, здання на металобрухт. З цього приводу є відповідні звернення і до правоохоронних органів з тим, щоб розслідувати цей інцидент, який трапився. Це ж той момент, що він має у собі ознаки злочину, це одне, але інше питання, що це надзвичайно небезпечна екологічна ситуація, яка має місце тут, у промисловій зоні села Рукосово. Я скільки вже звертався, по всіх писали інстанціях, я розумію, що і місцева влада, районна влада теж не в силах ці питання вирішити. Було неодноразово, просили зробити огорожу даних цих об'єктів, так, щоб не було доступу до населення. Терміново потрібно приймати якісь міри до цього, хоча б зробити цю огорожу. Не огорожею єдиною потрібно обмежитись, аби запобігти екологічній катастрофі. У найкоротші терміни необхідно залатати цистерни, адже опади та вітер дозволять хімії розповсюдитись. Цьому переконаний сільський голова. Я коли був запрошений в місії ТЕБ-ТБС, коли там засідала, і, чесно кажучи, мною було таке запропоновано зараз купити пару листів цієї жесті, якого, щоб накрити і тимчасово, щоб не попадала вода, заварити точково якось ці. Значить, ми попередньо зробили кошторисну вартість цього. Значить, десь в районі 20 тисяч потрібно. Наразі місцева влада підготувала чергові звернення до всіх інстанцій у Києві задля фінансової підтримки та вирішення давно існуючої екопроблеми. Щодо інциденту з крадіжкою, то триває слідство і є сподівання, що винних знайдуть та відповідно покарають. Нагадаємо, неподалік місця забруднення – населений пункт, де під загрозою здоров'я людей – місцева водойма та пасовисько для худоби. Далі про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у випуску новин за 6 червня. В Україні можуть запровадити податок на старість для імпортних вживаних автомобілів. Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики підготував законопроект, спрямований на врегулювання ситуації з правилами ввезення до країни вживаних автомобілів, про що на прес-конференції повідомив народний депутат України Роберт Горват, фракція «Блок Петра Порошенка». За словами Роберта Горвата, існує кілька варіантів комплексного вирішення проблеми як такої. Далі цитата. «Обмежувати екостандартами ввезення автомобілів – це тимчасовий метод, і він неправильний. Майже ніде в країнах Європи і світу ніхто цього не робить. Нормально змушувати людину, яка хоче купити автомобіль, заплатити за старість. Чим більше він забруднює атмосферу, тим більше він повинен платити», – підкреслив Роберт Горват. За словами народного депутата, комітет, членом якого він є, вже підготував відповідний законопроект, який має бути зареєстрований у найближчі 2-3 тижні. Крім того, сам Горват разом з групою депутатів розробив альтернативний законопроект, який має таку саму мету. Далі цитата. «Цей законопроект має таку саму мету, той самий податок на старість. Це диференційований акциз на момент реєстрації автомобіля. Чим старший вік, тим більше акциз», – підкреслив Роберт Горват.
Народний депутат додав, що в крайньому разі, якщо жоден із законопроєктів не буде прийнятий, члени парламенту можуть продовжити дію закону номер 1389-19, яким до 31 грудня 2018 року встановлено пільгові ставки акцизного податку на імпортні вживані автомобілі. ХУСТ отримав повноваження Держархбудконтролю. Відповідний акт 5 червня підписано між головою Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексієм Кудрявцевим та Хуським міським головою Володимиром Кощуком. Це місто стало другим на Закарпатті та 99-м в Україні, що самостійно контролюватиме будівництво на своїх територіях. У рамках децентралізації системи Держархбудконтролю ХУСТ отримує також нові можливості для розвитку та оновлення. Народний депутат Валерій Лунченко висловив сподівання, що право здійснювати архітектурно-будівельний контроль прискорить розвиток міста та будівництво у місті. 31 січня Кабмін схвалив розпорядження щодо передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення з державної у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. Днями розпорядження закріпили підписами у відповідних актах. Тож відтепер громади зможуть спільно розпоряджатися своєю землею. Більше про це у сюжеті моєї колеги. Запрошую до підписання акту прийому передачі Баранинську об'єднану територіальну громаду в особі Моросяка Юрія Івановича. Без перебільшення, важливий день для об'єднаних територіальних громад. Згідно ухвали розпорядження Кабміну, відтепер громади самостійно розпоряджатимуться земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Відповідні акти підписали начальник головного територіального управління Держгеокадастру Закарпаття та голови шести ОТГ краю. Проведено ряд роботи, проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення державної власності, підписані в лютому місяці меморандуми щодо співпраці з об'єднаними територіальними громадами. І сьогодні такий визначальний день, нами будуть підписані акти прийому передачі і головне управління Держгеокадастру передасть землі державної власності сільськогосподарського призначення у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, щоб вони могли самостійно, вільно розпоряджатися своїми активами. Голови громад кажуть, цього моменту чекали, адже це дасть змогу розпоряджатися землею сесійним рішенням, уникаючи корупційних моментів. Для нас це означає те, що вони не будуть розбазарені. Це перше. Це, що залишається в громаді, і вже можна буде сміло, якщо прийде інвестор, то чесно казати, от у нас є то-то, щось запропонувати. І знати, що це ніхто не відмінить, якщо сесія міської ради прийме певне рішення. Оце основне. Тому що, повірте, ми зараз у трьох судових процесах позабирали від людей землю, люди використовують, люди десь там садять городину, а власники вже давним-давно другі. Тому, щоб такої ситуації не було, я думаю, це рішення було, я вважаю, компромісним. Наразі передали тільки вільні землі, які раніше були у державній власності поза межами населених пунктів. В загальному 6 громад отримали у комунальну власність 416 земельних ділянок площею майже 1300 гектарів. На Іршавщині у селі Довге відновлюють дорогу. Автошлях більше 30 років не ремонтували, лише інколи латали ями. Нагадаємо, тендери на проведення робіт були здійснені заздалегідь. Наразі роботи тривають, що вже підрядники зробили і скільки кілометрів попереду, знає Ірина Ковальчук. Важка техніка працює у селі Довге на Іршавщині. Тут підрядна організація з міста Київ відновлює автошлях. Тамтешні жителі повиходили на вулицю. Для них це подія неабиякого значення. Адже понад 30 років дорогу не ремонтували. Файно, любить нам це. Уже можна і возиком все повезти. Добре, файно, Богу дякувати. Такі ями були, дуже погано було. Не можна було ні до церкви піти по-людськи, ні на біциклях, ні на машині. А це вже може бути. При Союзові ремонтували, та й має бути, та все, дали ямку і ремонт зробили. Нарешті дорогу роблять, я здала права, у мене 3 роки як права, я дуже задоволена. Я така задоволена, що слів навіть нема. Мені буде класно кататися. 9 центів, 10. Це за кілько, тут 2 центри. Підготовчі роботи позаду, наразі підрядники укладають шар асфальтобетону у межах населеного пункту. На даному етапі за Приборжавська це порядка 7,5 кілометрів. А далі буде залежати від деяких факторів, які я не хочу озвучувати. Ну, фінанси, як ви розумієте, найголовніше. Це поточний ремонт.
Согласно проекту предусмотрен ямочный ремонт, который ранее производился. Фрезеровка, ямочный ремонт, теперь выравнивающий слой. Далее будет верхний слой. Местами будет замена бортового камня, остановочные павильоны. Ну и все по проекту. Куди дійдуть дорожники або наскільки вистачить коштів – наразі питання риторичне. Але тут сподіваються на якісні дороги. Найбільше закордонні інвестори вкладають на Закарпатті у промисловість, транспорт, поштову та кур'єрську діяльність. У січні-березні 2018 року в економіку області іноземними інвесторами вкладено майже 7 мільйонів доларів та вилучено майже 1,5 мільйона прямих інвестицій. Вони надійшли із 51 країни світу. Серед основних країн-інвесторів – Нідерланди, Німеччина, Польща, Японія, Австрія та США. На Закарпатті правоохоронці продовжують виявляти факти незаконного обігу наркотиків. Зокрема, на Свалявщині судитимуть місцевого жителя одразу за двома статтями, що пов'язані з наркообігом. Так, 30-річний чоловік збував та зберігав з метою збуту наркотичні речовини. Мало того, ще й утримував місця для вживання наркотиків, тобто наркопритони. Свалявським відділом Мукачівської місцевої прокуратури затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт щодо мешканця міста Свалява, який обвинувачується в незаконному збуті, а також зберіганні з метою збуту метамфетаміну. За наркозлочини закарпатець може сісти до в'язниці на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. На виїзді з Мукачева зіткнулися два мікроавтобуси. В одному з них їхали діти. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце одразу викликали правоохоронців та швидку медичну допомогу. Автопригоду попередньо кваліфікували за статтею 124, тобто порушення правил дорожнього руху. У Виноградові оголосили підозру 27-річному місцевому жителю, який на початку травня на узбіччі наїхав на пішохода. Від отриманих травм тоді 35-річна жінка померла у лікарні. За даними прокуратури Закарпаття, водій не впорався із керуванням. Наразі чоловіку інкримінують порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. За вчинення даного злочину йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом строком до 3 років або без такого. Прокуратура вже подала до суду клопотання про обрання водієві міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А ми нагадуємо, тільки дотримання правил дорожнього руху допоможе уникнути неприємних ситуацій на дорозі. На Берегівщині засудили чоловіка, який умисно облив кип'ятком співмешканку під час побутової сварки. Від опіків жінка померла на місці. Мешканця Берегівщини визнано винним умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло смерть потерпілої. Тепер за свій злочин берегівчанин відбуватиме покарання у в'язниці. Суд ухвалив рішення, згідно з яким винний сяде на 8,5 років. Він викликає опіки шкіри, якщо до нього торкнутись. Борщівник Сосновського – рослина досить поширена на Закарпатті. Цей бур'ян росте уздовж доріг, біля водойм та навіть у полях. Про те, яку небезпеку несе в собі ця рослина, люди знають. Однак лікарі не припиняють нагадувати про правила, які варто знати, якщо раптом опіків уникнути не вдалося. На Закарпатті почалась пора масового цвітіння борщівника. Хоч на перший погляд ця рослина виглядає досить привабливою, насправді вона дуже небезпечна. Лікарі переконливо радять не торкатись її руками, інакше ви ризикуєте отримати опіки. Побачити борщівник можна практично всюди – вздовж доріг, біля водойм та навіть у полях. Як виглядає ця рослина, знає майже кожен. Батьки про небезпечний бур'ян розповідають дітям та забороняють гуляти їм в місцях його розповсюдження. Я стараюсь дітей не пускати у такі місця. Кажу, граю у дворі чи де. Ну, в такі місця я не дозволяю ходити. Ну, біля річок, десь де болота. Як величезні плантації, так і поодинокі рослини цього отруйного представника флори несуть серйозну небезпеку для здоров'я людини. Крім того, стебла борщівника, що знаходяться в заростях бур'яну, часом можна не помітити і отримати опіки, які дуже небезпечні і загрожують серйозними наслідками. На ділянки шкіри, які мали контакт із борщівником, появляються пухирі. З'являються на шкірі, які не можна скривати. Тоді з'являються на шкірі ерозивні ділянки, які погано і дуже довго заживають.
Опіки від борщівника з'являються в тому випадку, якщо на уражену ділянку шкіри потрапляє сонячне проміння, тобто ультрафіолет. Відразу ж, коли є навіть підозра на те, що може бути що або був контакт із рослиною, відразу покрити вражені ділянки шкіри якоюсь матерією, щоб не було доступу ультрафіолетового проміння. Тоді є така можливість і вірогідність, що або опіків взагалі не буде, або вони будуть не такими важкими. Першочергові дії при опіках – промити ділянку шкіри холодною водою та обов'язково звернутися до медзакладу. Розкривати пухирі категорично забороняється, адже це сприяє розвитку інфекції, також уповільнює відновлювальні процеси. Та найкраща профілактика – оминати плантації борщівника 10-ю дорогою. В Україні сьогодні, 6 червня, відзначають День журналіста. Його запровадив президент Леонід Кравчук, який підписав відповідний указ 25 травня 1994 року. Цим рішенням він підтримав ініціативу делегатів Першого всеукраїнського з'їзду редакторів газет та журналів. У своєму указі Кравчук пояснює, що датою свята обрали 6 червня, оскільки саме в цей день у 1992 році Спілка журналістів України стала членом Міжнародної федерації журналістів. І саме з приводу Дня журналіста в Ужгороді відбувся вже традиційний турнір з міні-футболу серед команд засобів масової інформації краю. Така спортивна подія проводиться щорічно, починаючи з 2002 року. За футбольними баталіями представників мас-медіа стежили мої колеги, тому далі детальніше. Впередень відзначення Дня журналіста Закарпатська профспілка разом із спортивними організаціями краю провели турнір з міні-футболу серед команд засобів масової інформації. Спортивний захід бере свій початок далекого 2002 року. З цього часу турнір проводиться кожного року, до якого запрошують долучитися всі команди, професія яких пов'язана із журналістикою. Обласна галузева профспілка працівників культури, куди журналісти також ходять. І з 2002 року ми проводимо цей турнір щорічно. Ми собі передишки ні разу не давали, бо добре розуміємо, що досить один раз не провести, починати буде важче. Різна кількість команд приїжджає на цей турнір від 3 до 8. Цього року участь в турнірі взяли 6 команд. Серед них команди, які представляли як друковані видання, так і телебачення. Як зазначають самі учасники змагань, професійна діяльність нерідко змушує працювати і у вихідні. А тому змагання подібного роду дають можливість в першу чергу розслабитися, зустріти колег по творчому цеху в неформальній обстановці, а для декого навіть отримати нові знайомства, як, до прикладу, команді студентів кафедри журналістики філологічного факультету УЖНУ. Журналісти, насамперед журналісти-студенти, вони знайомляться. Вони бачать роботу своїх колег в полі, насамперед телевізійників, які роблять сюжети з цих заходів, фотокорів. Навіть обмінюються контактами і у майбутньому десь колись із них хтось починає працювати. Ми бачимося постійно на роботі, так, а в такий вільний час ми ніколи не маємо можливості нормально десь пограти, відпочити і насолодитися, скажімо так, просто компанією, розмовами, ну і спортом відповідно. Такі змагання потрібні, то що з такими людьми тільки ти зустрічаєшся по роботі, а так деколи можна в такий, можна сказати, вільний від роботи час зустрітися і пограти разом в футбол. Команди за результатами жеребу були поділені на 2 групи, де зіграли по 3 поєдинки. У фіналі ж зійшлися переможці груп, які поборолися за кубок турніру на честь відомих українських футболістів Карла Олага та Дмитра Калинича. Незважаючи на результат, кожен учасник змагань залишився задоволеним, так як мав на меті не перемогу, а участь. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У часи четверга дізнаєтеся про таке. Збереження повноцінної родини. В Ужгороді відбувся форум сім'ї. Люди обурені. У Мукачеві занедбане центральне кладовище. На цьому у мене все. Усіх колег, редакціям студіо вітаю із професійним святом. Дякую, що залишаєтеся із нами. До зустрічі.